стадіон не для дітей. Вже 14 років у Києві триває історія із земельною ділянкою біля школи. Її продали у приватні руки, хотіли зводити торговельний майданчик. Батьки і діти взялися боротися за частину шкільного стадіону, і боротьба триває донині. Київрада навіть спробувала викупити колись продану землю, але марно. Обурені батьки продовжують писати листи в усі інстанції, аби в дітей таки був спортивний майданчик. Василь Софіянюк, більше. На перший погляд, звичайна школа у центрі Києва. На уроці фізкультури діти бігають і грають у м'яча на вулиці. Некоторі класи люблять фізкультуру, а некоторі ні. Но фізкультура, чесно, прикольний урок. Та біда в тому, що ці два невеликі майданчики – єдині, де можуть займатися понад 650 учнів. А ось ця велика територія, хоч і поруч, але школі не належить вже 14 років. Її ще за мера Омельченка передали в приватні руки. За цей час кілька разів перепродали. І нині цілком законно тут можна зводити черговий торговельно-розважальний комплекс чи висотку. Тоді як на весь заклад ось такий невеликий спортзал і ще менший зал для занять гімнастикою. Паралельна фізкультура може проходити не більше, ніж в двох класах. Тобто один клас займає залу на першому поверсі, інший клас займає залу в цокольному приміщенні, якщо погода не сприяє проведенню уроків на вулиці. Після численних звернень батьків та активістів Київрада навіть спробувала викупити ділянку для суспільних потреб, але поки безуспішно. Місто зацікавлене в тому, щоб земельна ділянка, яка зараз розташована, яка є по суті спірною, була максимально функціональною для даного закладу освіти, для даної школи. Тому діалог ведеться постійно, ми в діалозі із власниками цієї ділянки. Та одних запевнень міської влади недостатньо, переконана депутатка Київради Олеся Пензеник. Вона вимагає чіткого плану повернення стадіону для дітей. Батьки не повинні ходити в суд, ні я як депутат не повинна ходити в суд. Тобто вас повинен бути чіткий план, яким чином ви збираєтесь повернути даний стадіон. Поки тривають переговори, батьківська рада знову готує нові звернення до керівництва країни. Ми будемо обращатися в Верховну Раду України, ми будемо обращатися к представителям президента по защиті прав дітей, ми будемо обращатися к самому президенту. Василь Софіянюк, Олександр Пономарьов, Андрій Біньковський. Факти. ICTV.